Градл постарався взяти всіх місцеві цих систем автоматичної збірки і додав освітлю. Вони відійшли від XML, взяли за основу мову DSL, тому що це все-таки мова програмування, і вони обмежені одним XML, можете писати все, що вам треба, все, що вам хочеться. І, як я вже казав, що для Java-програмістів вона доволі легко вчиться і доволі легко почати писати. XML теж підтримується? Ні. Ну, але ви можете підключити Antask і виконувати Antask прямо з всіх інструктів. Тобто, ну, проблем немає, то не треба буде переписувати ваші Antask. Але ви можете їх підключити і модифікувати прямо на Antask. Значить, основи. Буквально пару слів, не дуже хочу на цьому зупинятися, тому що це можна відкрити книжку, положити Wizard Guide по Gradle, там це все є. Значить, Gradle, в нього є дві основні концепції, це проєкти і таски. На кожен проєкт є один build-gradle файл, в ньому може бути багато тасків. Щоб ви не путали, це gradle task, це швидше, це не untask, це untarget. Доволі є там прості приклади Hello World, який виводить напис в консоль. І наступні приклади, ну, більш цікавіші, наприклад, тут можна як в кванті задавати залежності між тасками. Ну, власне, в прикладі 2 я показав, як таск, інколи залежить від таска хвилинку, відповідно, виконується спочатку хвилинку і таска хвилинку. Ну, це таке основи, не дуже цікаво, не знаю, що ще хочеться коментарі. Таски можуть створюватися динамічно, прямо в коді. Приклад третій показує, як я в циклі створюю 4 таска, і справа я виконую один з тасків, він виводить. Ну, я виконую таск на перший, і він виводить відповідне речення. Залежності між тасками можна не тільки прописувати відразу, можна пізніше в коді, залежно від певних умов будувати і пізніше. Ну, власне. Кожен таск має, скажімо так, хуки, що дає вам можливість якби вклинитись і дописувати щось до таску або після виконання таску. Чим це корисно, я пізніше чуть розповім, Gradle поставляється з великою кількістю плагінів, і власне ці плагіни вони якби розширюють ваші скрипти своїми тасками. Тобто ви до будь-якого таску можете доступитися і виконати щось своє перед ним, після нього, замість нього, як вам буде потреба. Хотів показати приклад, я не знаю, чи це буде видно, чи це не буде видно. Чому? Щоб просто ви бачили, щоб це не були просто слова, щоб показати, як воно працює. Як працює загалом Gradle? Він спочатку аналізує ваш файл, визначає, в залежності від команди, яку ви задали, визначає, які таски він буде виконувати, і, ну, власне, їх виконувати. В цьому прикладі в мене є два таски, один першим distribution, другий реліз, і є такий ще один команда, яка, в залежності від того, яку команду я подам, вона визначає, ну, версію проєкту. Тобто, як це виглядає вживу? Окей. Знову верну так чуть-чуть от сюди результати. Видно? Що сталося? Що я зробив? Що сталося? Я виконав таск реліз. Відповідно, ось моя остання команда, вона проаналізувала, що таск, який я планую виконувати, це буде реліз, і вона підставила мені версію. Тобто, в залежності від того, куди ви білдуєте, ви можете таски модифікувати абсолютно як ви хочете. Тобто, це дуже, дуже зручний, дуже флексивний цей код. Окей. Повернемось до презентації.
Ну, власне, про саму мову DSL я на цьому, напевно, завершу, тому що ну, це дуже легко підівчити. Нічого складного в ній немає. Ну, власне, якщо ми говоримо про Java-проекти, то, як правило, вони не є самодостатні, тому наші проекти залежать або від інших проєктів, або від якихось бібліотек, і просто так з бібліотек не вийде. Тому Gradle дає нам можливість керувати залежності між проєктами. Для цього є якби дві основні конфігурації. Це репозиторії. Це, власне, звідки ми будемо брати наші бібліотеки, які нам потрібні. І в другому ми задаємо, які бібліотеки, власне, нам потрібні. Зараз трошки перескочую, подивимося. Значить, Gradle підтримує репозиторії Maven та AIR. Вони можуть бути, це як може бути центральний Maven репозиторій, це може бути ваш власний Maven репозиторій, який знаходиться або локально, або десь віддалено. Або це може бути AIR репозиторій, який теж знаходиться або локально, або віддалено, звідки він буде підчитувати файли. Ну, власне, жарки, які вам необхідні в вашому проєкті. Там є приклад, як задати локальні і нелокальні репозиторії. Значить, тепер вам треба задати самі залежності. Ви задаєте, ви можете задавати якби, в основних є 4 залежності. Це compile, runtime, test compile, test runtime. Я думаю, що це якби, назва самі говорить самі за себе, коли що використовується. Є такі залежності, як transient dependency. Це, наприклад, Hibernate залежить ще від якихось джарків. Вам не треба вказувати. Gradle сам знає, від чого залежить. Так, Hibernate сам підтягне необхідні джарки. Відповідно, плагіни також можуть мати свої залежності, там вони по-іншому конфігуруються. І, як приклад, ще... Власне, ще як один приклад залежності, це ваш проєкт може залежати не тільки від бібліотек, а він може залежати від інших проєктів, які бібліотеки, саме Jarko, чи ще щось пізніше теж перекупити. Ну, як правило, як проєкти, ну, не буває такого, що проєкт є сам по собі, ну, принаймні в нас. У нас є основний проєкт, і, як правило, є допоміжні проєкти, які бібліотеки, ну, білдуються в jar-файли, потім то все пакується в var-файли, в ar-файли, то все виходиться. Gradle також дозволяє білдити це все одним скриптом, дозволяє менеджити це з одного скрипта. І білдити всі проєкти одночасно за допомогою однієї команди. Це зробити доволі просто, для цього достатньо написати, ну, додати в корінь settings Gradle файл і потім вказати, які проєкти будуть залежні. Також можна в ньому задати зразу дефолтну конфігурацію на всі залежні проєкти. Ну, в моєму випадку, наприклад, я в цьому прикладі виписав, що всі залежні проєкти будуть використовувати плагіни, як ми скажемо, що пізніше. І вони будуть братися з репозиторії Maven з основного, і, ну, власне, всі з залежних проєктів будуть використовувати, ну, їм потрібно для тестів, їм буде потрібно для. За допомогою таких залежностей, от, власне, останній пункт — це якраз залежності між проєктами, це ще одна залежність, ну, яку можна задати, крім compile, runtime, це залежності між проєктами. Таким чином, Gradle буде знати, які проєкти білдити першими, які наступними. І в такому порядку він буде їх запускати, білдити і використовувати для наступних проєктів. Про білдування багато проєктів я потім покажу приклад, що розкажу про плагіни, покажу приклад про все зразу. Значить, що таке плагіни? Сам Gradle постачається разом, поставляється
разом з великим набором плагінів на всі випадки життя. Тобто нам не треба буде писати ваші таски для кожного проєкту знову і знову. Власне, плагіни, вони додають таски до проєкту, вони якби налаштовують ці таски значеннями по замовчуванню, додають якісь дефолтні налаштування залежності, які їм необхідні для відповідних плагінів. Ну і додають методи і властивості до існуючого вашого скрипту чи розширення. Я внизу вивів якби дефолтний набір плагінів, які постачаються разом з грабом. Це є основні плагіни. Є ще додатково плагіни, які розробляються ще програмістами, ентузіастами. Їх є дуже багато. Їх реально дуже багато. Там є плагіни, що кожен ваш деплой буде там в твіттер, послід, що окей, build success. Ну, наприклад, плагіни, які працюють з GitHub, з обвершеном, з більшим, чим завгодом. І з цих всіх плагінів я хочу сьогодні показати приклад, розказати про плагіни, такі як Java, VAR, Eclipse і R. Основний плагін, який для Java проєктів, це плагін Java, звичайно. Плагіни підключаються в скриптах однією стрічкою коду, там пишете назву плагіна. Власне, про Java плагін. Java плагін, що він робить? Він білдує проєкт ваш, компілить ваш проєкт, компілить ваші тести, запускає ваші тести, генерує тест-резалти вам сторінку окремо і пакує це, генерує документацію, якщо вона є. Пакується все в JAR-файли, і власне робить цей JAR-файл, і може заполнити цей JAR-файл так само або в локальну директорію, або по мережі, кудись, куди вам треба. Це така структура файлів, достатньо, наприклад, якщо запустити Gradle з командою build і підключити Java плагін, то він виконує всю цепочку цих операцій, і на виході у вас отримається JAR-файл. Я ще, напевно, повернусь до цієї схеми ще пізніше. Це для прикладу, як виглядають. Це одна і та сама задача, яка білдує Java проєкт. Це як виглядає скрипт файл в Gradle, Maven і Ant. Для порівняння просто. Може це когось заохотить спробувати. Ну і власне спробую це запустити. Як я вже там казав, Java плагін, власне, будь-які плагіни, вони по основі видають певні налаштування по дефолту, але ви можете їх спокійно перевизначити. В даному випадку я, наприклад, маніфест собі перевизначив, задаю dependency, які мені треба, задаю property для тестів, і додатковий кінці команди, це upload архів, я вказую, куди мені зауплодити результат. На початку, як виглядає воно все в цьому в коді, це є стандартний набір папок, main, java, class, java файл. Якісь ресурси можуть бути в вашому проєкті. Іду далі. Інтернету немає, але змогла скачати залежність. Тут є Wi-Fi. Але два мало бути. Прошу пішу.
що не появилися. VAR і AR плагіни. Власне, зліва я нумерував структуру директорій. Це, як я на початку казав, він як емейл підтримує Google Convention. Тобто, якщо ви підтримуєте якісь слід прийнятим конвенціям, то вам конфігурацію драйвових файлів по мінімуму треба буде писати. Він сам знає, де шукати. Але це все конфігурується, якщо у вас проєкт виглядає по-іншому, ви можете задати директорію звідти на ресурси і так далі. Тобто це без проблем. Якщо вам ви підключите VAR і AR файл, це відповідно дасть змогу білдити не тільки в JAR файл, а VAR файл і AR файл це все купувати. Тоді тут схема, яку я малював, вона трошки зміниться, тут додавалися VAR і AR між Classes і Assembly. Цей проєкт спочатку в VAR, а потім спакувати це все в AR файл. Я хотів показати, як працюють ці multi-project builds. Власне... Як забрати детальні? Інтернет рішає.
что получилось? У меня появилась папка build. Я думаю, что все будет. Я скомпилировал ими проект. Я библиотечка Java. Java файл получился. Получился репорт с тестами. Це автоматично одразу згенерував, запустив мої тести, показав мені. Що ти інтернет пропав? Всі зараз законектилися. Ну так, нічого інтернет на даному етапі? Тому що, ну, як мама працює, ну... Ні, добре, якщо падають, там буде себе бігатися. Це правильно, я перепрошую. І згенерував мені файл з результатами тестів, які, на щастя, успішно виконалися. Інтернет знову пропав, тому там тільки треба з ударом, ударом я вам наявно покажу. Окей, плагін Eclipse. Що він дає, що дає нам плагін Eclipse? Він дає можливість конфігурувати, ну, якби створювати конфігураційні файли для Eclipse. Ну, в нашому випадку це дуже зручно, в моєму випадку, в моєму проєкті це зручно. Значить, якщо запустити просто команду Eclipse, він згенерує всі конфігураційні файли, і ClassPass, і Project, і для фасетів з дефолтними налаштуваннями. Їх можна все міняти. Він має цей плагін набір параметрів, які дозволяють задавати все, що потрібно для цих файлів. І хотів би сказати, він дає можливість використовувати хуки. В нього є три типи хуків, як працює цей плагін. Власне, він дивиться, чи у вас вже є відповідний файл, там, чи ClassPass, чи Project. Він його зачитує, цей файл. Або якщо його немає, він бере свій дефолтний який створює. Далі він виконує before merged hook. Ми перейшли на Gradle відносно недавно. Чому? Тому що наш проєкт, який ми пишемо, він використовує багато різних бібліотек, він дублюється на різні аплікейшн-сервери, і
коли ми пишемо якісь фікси, то треба протестувати на різних середовищах. І перенастроїти середовище займало дуже багато часу. Особливо, коли приходили нові люди, для них переключитися і це все збілдити цей проєкт під новим середовищем, день тратився. Відповідно, вирішили перейти на Граду. У нас займало міграція з Анка на Граду, займало відносно небагато, там до тижня часу. Але зато тепер це білдується з пару хвилин. Людина задає буквально пару сетінгів, задає під яке середовище вона хоче білдити. І доволі швидко вона переключається. Там я хотів розповісти про Jenkins і про Гудзон. Для них є розроблені відповідні плагіни, які там проблем немає, які запускають так само Gradle скрипти, які зчитують код зі Swagger і роблять все, що вам треба, як деплоїть. Це повна підтримка. З мінусів Gradle, на даний момент я можу відзначити те, що є в нього багато багів. Треба на форумах шукати кастомне рішення, часом якісь костові граблі. Але він доволі швидко розвивається, є багато, якби релізується часто, і є надія, що він стане менш багато не стане. Власне, все. Питання. Він зможе потрапити так подібну рамку із команди? Так, дуже красно зробити імейна на своєму результаті. Так, там є в ньому можливість, ви можете підгрузити ANC-файл і виконати ANC-команду. Так само ви можете використати ті засоби, які я казав, що ті do, before, do, last. І перед ANC-командою щось зробити, після ANC-команди щось зробити. Ну, тобто ANC-команди і Maven-команди, він пішов від ANC від Maven, відповідно ANC-файли працюють і ANC-таски працюють. А екзектор має свій сигнал, чи треба чергати направити? Свій екзектор. Ну, ще є запитання? Для JavaScript є плагін, який мініфікує і скомпресовує в один файл. Для PHP я бачу плагін, який запускає PHP Unit. А я пишу того плагіна, думаю, до PHP, власне. Привіт. Хорошо? Привіт. Привіт. Для JavaScript бачиш плагін, який запускає JSLint, який робить. Ми той модуль нам в практику не працює, як ману може зробити окремий модуль. Так, так. Власне, показував, чи не то. Ну, я розповідав. Можна білити локальні проєкти, абсолютно проблем немає. Кожен з проєктів може мати свій файл, запускатися окремо, може з рута запускатися всі разом. Може білитись там куча плагінів, може білити, запускатися, що ж хоче. А по швидкості білдів ми не заміряли, що швидше там мало, там і збирали. Ми не заміряли, але так по моїх відчуттях немає сенсу. Немає сенсу. Може навіть крало швидше, але там якось чуть-чуть спочатку. А чому ви прийшли на Gradle, а не на Maven? Тому що у вас є скрипт написано на ANC, і ви хотіли їх запускати з цього? Нам було тяжко... Багато чого. Нам було тяжко, щоб Maven різні середовища, у нас там різні версії Java і різні версії бібліотек. Ми там працюємо з таким середовищем, як FileNet. І ми підтримуємо різні версії, відповідно, в залежності від версії, там різні депенденції. І плюс нам треба було, щоб Eclipse перенаштувався, тому що ми можемо там відкрити, власне, ми відкриваємо там на різні веб-лоджі, різні версії, веб-сфери, веб-сфери. І щоб це все, ми якби крали, якраз дозволяв прямо з коробки це все конфігурувати. Ми вибрали. Але ви запускаєте свої анкерські скрипти? Да. Ну, ми на даний момент вже від ANC-скриптів відмовились повністю. Тобто ми це все переписали на тебе. Більше ANC у нас немає. Так, але мова теж має вписати гнучки конфігурації. Тобто можна написати там прихід до ключого. Для тих самих депенденцій, для тих самих версій.
Просто ви маєте досвід з малою роботи? Чи ви за вами? Воно не дуже високо. Тобто з санта завжди, так? Стати шана. Власне, мені здається, що все-таки має вони використовує XML. XML вони доволі такі тяжко читаємо, тяжко розширяємо. Ну, але це суб'єктивно. А тут є можливість парів, там, до парів конфігурації, там, наслідування конфігурації? Ви маєте на увазі, якщо різні проекти? Ні, ну, наприклад, у вас є бейс-конфігурація для всіх проєктів, для всіх модулів, а для кожного проєкту там є тільки часткові повторні. Так, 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 я це показую. Ну, я думаю, як просто теж. Власне, тільки sub-projects, і можна задати якусь дефолтну конфігурацію на всі проекти, а в кожному з них перекритою те, що вам потрібно. Mm-hmm. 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 У вас, от ви кажете, багато багів, а не було такого, що через багі? Це не важко. Ні, ні, багато багів не було такого, що от, через дефекти з білдзені вас впливали там на якомусь проблемі, більше серйозні. Тому що якщо ну, ви збираєте там птах, катаєте, який викотиться на продакшн, да? Тобто там якісь дефекти через кошти. Там всі проблеми вилазять на білдері, там зразу видно, чи білд сексес, чи не сексес. Я розумію, бо білд, ну, вам в репорт прийшов білд сексес, да, все окей. Але там через два скрипті фолдер не включився просто, він скрився. Ну, такого не буде. Це добре. Тобто, власне, всі проблеми вилізли на момент будування і пофіксили за такою. Добре, дякую за увагу.